Лікарі Шосценської дитячої лікарні, батьки маленьких пацієнтів та просто небайдужі містяни зібралися під стінами дитячого лікувального закладу, аби домогтися однієї цілі – звільнити з посади головного лікаря Тетяну Гончар. Я призываю всіх людей, боритесь за те, щоб здесь був порядок. Про який саме порядок йде мова? Наприкінці жовтня всю шостку облетіла неприємна звістка. Головну лікарку дитячої лікарні застали на робочому місці у нетверезому стані. Тепер же шостканці, набравши сміливості, розповідають, що це не перший випадок. Я проработала в этой больнице 40 лет. Отзывы о Татьяне Александровне, которые ходили по городу, конечно, убивали, морально убивали, сил больше не было. 10 лет человек пьет. Из них 5 последних лет или года 4 – это невыносимо. Это вот люди из соседнего дома, панельного, видят, как пьяная доктор выезжает на машине за рулем. Та найбільше людей обурила реакція місцевої влади, яка замість того, щоб суворо покарати жінку, заплющила на все очі, стверджують протестувальники. На сегодняшний момент, почему вот сегодня эта акция? Если бы Николай Петрович среагировал сразу, во вторник это было, в среду бы пришел в коллектив, объяснил ситуацию, сказал людям, да, будем принимать меры, надо что-то делать, но вы меня извините, он отправляет ее задним числом в отпуск. Лікарі, які вийшли на протест, хвилюються, що на них може чекати негативна реакція керівництва, але в той же час так працювати більше не можуть. От себе я лично хочу сказати, що все-таки, да, колектив дитячої лікарні дуже переживає і дуже боїться, але ми сподіваємося, що все-таки, раз ми вирішились на цей шаг, то і Николай Петрович, і взагалі жителі міста Шостки, да, нас підтримують, і все наше руководство України. Наразі лікарі Шосткинської дитячої лікарні разом з жителями міста звертаються до керівництва області, Міністерства охорони здоров'я допомогти йому у вирішенні проблеми, а також закликають місцевого голову стати на бік справедливості. Дарина Харченко, новини СТС.